А от як нашим українцям живеться в Америці, чи сумують за рідною домівкою, та як намагаються підтримувати Збройні Сили України? Про все це поговоримо зі Світланою Юрчук, українкою, що нині живе у США, активісткою. Пані Світлано, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пані Світлано. Хочу одразу подякувати, напевно, за цю можливість. Я дуже ціную, що маю нагоду звернутися зараз до своїх рідних, друзів, знайомих і незнайомих українців і просто сказати, що навіть якщо ми фізично далеко, ми поруч, ми не відірвані від реальності, нам болить Полтава, нам болить Харків, болить Львів, і ми робимо те, що ми можемо кожного дня, навіть розуміючи, що цього ніколи не буде достатньо. Пані Світлано, якщо погортати вашу стрічку в соцмережах, можна побачити, що ще кілька років тому от є такі дописи про вашу участь в українських гумористичних шоу, потім про роботу в відділі роботи з персоналом, а зараз це от переважно акції на підтримку України. Але вже у Сполучених Штатах. Розкажіть, будь ласка, детальніше про такі, будемо от відвертими, кардинальні зміни в вашому житті. Цитуючи вас, напевно, кардинально не дуже щось змінилося. Я з 2010 року була частиною україномовної проукраїнської гумористичної команди зі Львова «Коліжанки», з якими ми виступали на полігоні для військових, у госпіталях. З 2012 року я працюю в HR, зараз це проукраїнська компанія «Елекс», яка дуже багато робить для Збройних сил України. Ну, ця робота, в принципі, одна з причин, чому я в Чикаго. Просто після повномасштабного вторгнення все перейшло на новий рівень. І от зараз я в Штатах і розумію, що саме адвокація і збори на ЗСУ – це те, чим я можу бути корисна своїй країні, будучи тут. Тому в моїй стрічці ви бачите ці новини, чим я зараз живу. А ще ми там побачили, що ти не можеш виграти війну, якщо не бити у відповідь. Власне, фраза написана на вашому плакаті під час однієї з недавніх акцій. Якщо я правильно розумію, якщо неправильно, виправте мене, ви закликали надати можливість Україні застосовувати західну далекобійну зброю проти Росії. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю акцію, про вашу аудиторію, до кого ви плануєте достукатися? Мабуть, дуже голосно буде звучати, але зараз наша цільова аудиторія – це весь світ. І завдання українців за кордоном – це нагадувати, що війна досі існує, доносити ті меседжі, які важливі, вимагати конкретних дій. Один зараз з основних закликів – це якраз от «Let Ukraine strike back». Це гасло, про яке ви говорили. Бо коли це гасло потрапляє в медіа, в локальні новини, тоді конкретний політик бачить, що вимагають його виборці. Зокрема, в Штатах є дуже прямий вплив виборців на конгресменів, сенаторів, важливо виходити на вулиці, важливо дзвонити, важливо писати їм. І надіюся, якщо ми говоримо вже про цей заклик, то він скоро перестане бути актуальним. От як раніше перестав бути актуальним F-16 for Ukraine, бо зараз вже ці літаки в Україні. Акції, в яких ви берете участь, розкажіть, будь ласка, детальніше, як ви їх влаштовуєте, як обираєте теми? Все дуже залежить. Є такі акції, які от у вас щойно був Андрій з Українського конгресового комітету, які ми організовуємо там спільно з УКК. Є активісти в Чикаго, відомі Ліля Попович, Роман Глива. От є такі протести, які готуються заздалегідь там з дозволами від міста, з супроводом поліції, підтримкою новин, медіа. От тоді є більше можливості підібрати меседжі, про що говорити. Часом буває таке, що ми маємо реагувати тут і зараз. Наприклад, коли був масовий обстріл і обстріляли Охматдит, або, наприклад, минулого тижня Полтава, Львів, тоді треба реагувати тут і зараз. От нам важливо дуже швидко зібратися, вийти на вулиці. Одне з основних гасел тоді це теж там класичне «Russia is a terrorist state», нагадати про злочини росіян, показати конкретні приклади, які є. І, знаєте, отакі протести, які відбуваються дуже швидко, вони дуже часто ще несуть таку трохи терапевтичну дію, бо коли тобі болить, то на протесті ти можеш, я це так називаю, постояти один об одного. Росія, коли робить масовану атаку, вона хоче нас зламати. Коли ми виходимо на протест,
ми показуємо, що ми не зламаємося. І якщо ще коротенька ремарка стосовно координації, то зараз там гасла ці чи теми протестів, це відбувається внутрішньою бульбашкою активістів, ми це підбираємо. Напевно, в ідеальному світі мені видається, що було б більше продуктивності, теж якщо б була ще якась координація централізована по всіх містах і країнах, де є українці. Не знаю, чи це мала би бути ініціатива Офісу Президента, чи, можливо, консульств по тих країнах. От поки воно більше координується знизу, але, як на мене, якщо б була ще централізований меседж, ми б тоді мали більше вплив і там чіткіші меседжі, які б йшли там в один конкретний день по всіх медіа по всьому світу. Пані Світлана, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Будемо раді бачити вас ще. Дякую вам. Гарного дня. Дякую. Нагадаю, це була Світлана Юрчук, активістка у Сполучених Штатах Америки.